Крок уперед і вкотре три у протилежному напрямку. Не встиг французький президент Оланд підтримати спільну вимогу до Кремля приструнити бойовиків на українському сході. Таке було напередодні, як уже набула розголос інформація, що принаймні перший вертольотоносець класу «Містраль» Франція Росії таки продасть. Гроші перемагають, а шалені гроші перемагають усе. Про дива сучасної багатоликої європейської політики кілька слів від Костянтина Коробова. Вертольотоносець класу «Містраль» – це база для 16 гелікоптерів і плавзасіб для 40 танків. Російські моряки вже знайомляться із кораблями Франції. Десант ввічливих чоловіків – 400 людей, це екіпажі двох «Містралів». Франція обіцяє віддати Росії принаймні один під назвою «Владивосток». Його вже майже добудували. Угода була укладена 2011 року. Корабель уже майже готовий і має бути переданий у жовтні. Росія заплатила. За контрактом Париж має побудувати Москві два «Містралі». Розірвати контракт для французів означає виплатити мільярд євро компенсації. Єдине, що обіцяє французький президент, це подумати, чи віддавати другий корабель на ім'я Севастополь. Волю Парижа зможе змінити хіба що воля Брюсселя. Європейська Рада попросила нас розглянути законні підстави, використовуючи які ми могли б потенційно розширити санкції. Катастрофа Боїнга змінила ставлення європейських дипломатів до Росії, і заклики до ширших санкцій лунають дедалі гучніше. І Париж зможе таки змусити передумати. Ембарго на постачання зброї – це одне із того, що ми маємо розглядати. Ми мали б уже ухвалити ембарго на зброю якийсь час тому. У цій ситуації постачати озброєння Росії – рішення, яке буде складно відстояти. Втім, рішення про галузеві санкції, в тому числі і проти всього військового комплексу, досі теоретичні. Поки що європейські дипломати розширюють лише список адресних заходів. Костянтин Коробов, Спецкор 2+2.